Сьогодні в гостях Авішки програми «Люди кіно». Людина, яка не потребує представлення. Найсильніша людина планети, за одним із титулом. І актор Василь Вірастюк. Добрий день. Добрий день. Правила Афішки дуже прості. Ми дивимося трейлери фільмів, які скоро вийдуть в прокат з 22 серпня. А ви кажете, чи пішли би на цей фільм, чи не пішли би? Я зрозумів. Ну, це все залежить від режисера монтажа. Як він змонтує трейлери, можна впарити будь-який фільм, напевно. Василь, ми дивилися всі гуртом цієї зими фільм «Пригоди С. Миколая», де ви філігранно виконали роль злодія. Ось і Миколай. А в фільмі «Поліна і таємниця кіностудії», який виходить у прокат 22 серпня, я досі не знаю, кого ви граєте. Кого? Я граю Голіафа. Мій герой, мій персонаж – це вікінг. Він перебрався з тих часів давніх в теперішній наш час, тому що фільм містичний. Герої переміщаються з одного часу в інший. Це трапляється декілька разів. Так от, я саме з тих часів ще вікінгів, ось такий персонаж. Щоправда, він німий. І в фільмі було декілька таких моментів. Я не знаю, чи вони війдуть в монтаж, але мені приходилось за допомогою жестів спілкуватися з моєю коханою. Мій персонаж закоханий в принцесу. Вона насправді акторка, яка є німою. І вона зірка фільму «Плем'я». А «Плем'я» – один із найвідоміших світових українських фільмів. І от саме в фільмі вона також грає німу принцесу. І спеціально приїжджала дівчинка, мене вчила цій мові. Звісно, я вже на даний момент нічого не пам'ятаю. Але декілька фраз ми вивчили і за допомогою жестів спілкувалися. Але це не самий складний момент був у фільмі, тому що найскладнішим моментом, напевно, була робота з хлопцями, які робили постановку бійок. Тому що в одній зі сцен я зустрічаюся з дівчинкою Евнікою. Вона в фільмі Евніка, і вона насправді в житті також Евніка Садвакас, маленька зірочка боксу. Вона має зареєстровані рекорди в книзі рекордів Гіннеса, якщо я не помиляюся. Наносить найбільшу кількість ударів за 30 секунд серед всіх існуючих дітей, які займалися боксом. І у нас з нею відбулась сутичка на боксерському рингу. Ну, так як фільм, ще раз повторюся, він є фантастичним, тому можна собі уявити, що велетень Голіаф, вікінг з тих часів, зустрічається з маленькою дівчинкою на боксерському рингу. Врешті-решт, чим закінчилася ця сутичка, ви вже побачите. Не буду розкривати всіх таємниць. Заінтригував. Давайте подивимося трейлер врешті-решт. Давайте. Коли я була маленькою, я жила в розкішному будинку разом зі своєю тіткою Варварою. Твої батьки загинули, але ти маєш радіти, що у тебе є така чарівна і мила тітонька. Поліна! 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 Її здібності вже проявились. Це ж не українська акторка. Було зібрано багато акторів європейських. Були актори італійці, французи, ну, враховуючи Жанна Рено. Ми у світі кіно. Тут абсолютно усе перевернулося до гори Дриго. Хтось змінив мій фільм і мою роль. Кіносвіту потрібна твоя допомога, Поліна. Де моя донька? Ось вона. Лови. Сюрпризик. Фільм взагалі англомовний. Режисер франко-бельгієць Оліас Барко. Головний оператор також француз. Деколи буває таке, що ти знаходишся от в цей момент і в цю хвилину з режисером один на один, і він тобі щось хоче сказати, а перекладача десь немає, розумієте? Ну так деколи траплялося. Знову ж таки, за допомогою жестів, які міміки знаходили спільну мову. Ну, я від себе на Поліну ставлю зелену галочку і прийду до вас на прем'єру. Окрім трейлера, я не бачу взагалі змонтованого фільму. А мені, чесно кажучи, йти на прем'єру і трішечки страшновато. І цікаво одночасно. Ну, побачимо. То я на прем'єрі у вас запитаю перше враження. Добре. Домовились. Добре. Якщо буде стидно, я буду тікати. Гра в хованки. Що ж, правила прості. Можеш ховатися будь-де, а ми тебе шукатимемо. Отже, виграти мені не світить, так? Ховайся собі до світанку. Ні, дзузьки. Хай щастить.
Що це в дідька? Воно не розсиплеться? Я знаю, ти десь тут. О, Боже, ти застрелила служницю! На ній же пишна біла весільна сукня, так, Емілі? Занадто багато жорстокості в цьому фільмі «Крові насильства». Ну, я так буду розцінювати фільм. Коли я вибираю час йти в кіно, сам я ніколи не йду. Я йду або з дітьми, або йду з дружиною. Чи пішов би я з дітьми, ну, 100% я б не пішов. А з дружиною, коли я запитуюсь, на який фільм йдемо, вона каже, давай йдемо на фільм, де є хороші емоції. То можна після завершення сеансу бути в хорошому настрої. Тому, мабуть, не пішов би. Маленька червона сукня. Сукня – це ваш образ, який ви проєктуєте в своїй уяві. У мене сьогодні побачення. Зазвичай я не ношу такі речі. Беріть. Ваш кавалер буде у захваті. Скажіть, будь ласка, ваш номер телефону. 01632 96 7 8 6. Як і обіцяв. О, дякую. Якась інша. Боже, що це? На вигляд жахливо. Можливо, алергія на пральний порошок? Добре, хоч не помітно. Як справи, Шейн? Все прекрасно. Добре, а що з рукою? Пральна машина сказилася. Ти через плаття все? Та що ж таке? Одягни мене і дізнаєшся, хто я. Що це означає? Якась дешева містифікація. Мені здається, що з цією сукнею щось не так. Тільки не кажи, що ти боїшся сукні. А, я думаю, та ж сама історія. Жорсткувато. Не пішов би. Знов. Падіння Янгола. Он де ви. Пірнаємо якнайглибше. На президента скоєно замах. Майк Беннінг, вас обвинувачено у спробі вбивства президента Сполучених Штатів. Падіння президентського Янгола у коротці. Ви не розумієте, мене підставили. О, ні, такі фільми я люблю. Я би навіть сказав, з дітьми я би пішов. Ну, такий чоловічий фільм. Стрілянина, є погоня, є підстава. Можна йти. Думаю, що, можливо, з дітьми би пішов. Ну, зі старшими, звісно. З дітьми ще треба на Поліна сходити. Тут буде ще мультик. Ой, на мультик вони вже давно не ходять. Тягнув я їх на мультики от крайнім якось часом і ніяк. Тут є в прокаті Аглі Долс, ляльки з характером. Щороку створюються мільйони ляльок. Досконалі на вигляд, вони дарують дітям радість. Але що відбувається з ляльками, які не настільки досконалі? У нас є таке поняття бабські мультфільми. У моїх пацанів. А як вони визначають, бабські чи не бабські? А я звідки знаю? Це, наприклад, фільм, ну, я думаю, рівня мого молодшого Сашка, якому 3 з кусочком років. Ну, десь от 3-4, можливо, 5, там, до 6 років, оце рівень. Як туди дістатися? Погнали на рот! В середньому, 11 років, він би вже на це не пішов. Він би вже, якби був вибір піти сюди, чи піти з Джеремом Бардером, бойовичок, він би вже пішов з нами. Тобто цей залишаємо для молодшого все-таки. Він... Так. Аглі Долс. Документальний фільм «Вайнштейн» про одного з найвпливовіших голівудських продюсерів, якого звинуватили жінки в домаганнях. Саме документальний? Це документальний, так. І ці всі жінки тут беруть участь. Коли я намагалася розповісти, мені радили мовчати. Я бачила, як працює ця машина, як заминаються скандали. Він був просто непереможний. Я чув різні історії, швидше схожі на чутки. Мені казали, ці жінки навіжені. Не можна було мовчати. Чому ви вчора мацали мене за груди? Ну, пробач, це я за звичкою. Система це дозволяла. Влада, кожен хоче урвати шматок.
Він заграв, ну загрався, ну. Коротше, ти пройдеш на роль тільки, якщо ти переспиш зі мною. А, отак от в них було? Так, так. Здається, якщо прогнати найодіозніших, то ми одразу вирішимо цю проблему. Та це не кінець. Усе ще триває. Вайнштейн. Оцей фільм я би подивився за цікавленням. А тепер треба по всіх ще раз проставити всі хрестики і галочки. І того получилося у нас. Поліна, ми ставимо галочку, так? І гра вхованки. Це там, де вийшла заміж. Тут ми ставимо хрестик. Ага. Маленька, потім маленька червона сукня. Сукня, також ставимо хрестик. Падіння Янгола ставимо однозначно галочку. Потім Вайнштейн ставимо галочку. В принципі, реальна історія, цікаво буде подивитися. І дітям треба щось дивитися, правда? А як же? Тому ставимо галочку на ляльки з характером. Василь, я дуже дякую, що ви прийшли до нас в гості. До зустрічі на прем'єрі фільму «Поліна і таємниця кіностудії». Сподіваюся. Ходіть на українські фільми. Цьомки-бомки. Це точно. Зовсім недавно країну сколихнула сенсаційна новина. Пилип Іллєнко повідомив, що йде з посади голови Держкіно. Мені пощастило записати останнє інтерв'ю Пилипа Юрійовича на цій посаді. Все, що відбувається, воно звучить виключно у формі таких звинувачень. Чому ми думаємо, що конфлікт інтересів може бути тільки в експертів чи в співробітників Держкіно? А в просто дописувачів Фейсбуці вони нічий не друзі, нічий не співробітники. Це просто ганьба, я вважаю. Вчіть українську мову, шановні українські кінематографісти. Пилип Іллєнко сьогодні в гостях програми «Люди кіно». Добрий день, Пилипе. Добрий день. За літо відбулося чимало новин в українському кіно. І не тільки в кіно, я б так сказав. З огляду на те, що загалом в країні великі зміни, то дуже цікаво обговорити перспективи українського кіна на найближчий час. Хочу розпочати з пітчингу, якщо ви не проти. Складається враження, що конкурс кінопроєктів – це суто така індустрійна штука, яка відбувається за закритими дверима і з трансляцією, якщо є хтось бажаючий. Чому важливо кожному громадянину України стежити за тим, куди розподіляються державні гроші, чи це не обов'язково, на вашу думку? Кожен громадянин, він сам вирішує, що для нього там потрібно, за чим слідкувати, що ні. Нас законодавство зобов'язує робити такі конкурси публічно. Я собі не уявляю, як можна зробити це ще більш прозорим, крім онлайн-трансляцій. Я розумію, що обговорення, кому дісталися гроші, кому не дісталися, це зараз, мабуть, такі найактуальніші питання, які до вас звучать. То вони звучать, так знаєте, в жанрі скандалу. Все, що відбувається, воно звучить виключно у формі таких звинувачень. Але я до цього ставлюся абсолютно філософськи, тому що в Україні, особливо в креативних індустріях, будь-який конкурс на будь-що, особливо на гроші, він закінчується жанром скандалу, тому що дуже часто сторона, яка не здобула перемоги в конкурсі, вона з цим не мириться. Ці розмови насправді випливають дуже часто з того, що, ну, можливо, не всі насправді детально розібралися і прочитали умови проведення конкурсу, прочитали законодавство, яке регулює це питання, яке регулює повноваження ради, повноваження експертних комісій. Я хочу невеличке роз'яснення для глядачів. Є рада, а є експертна комісія. Рада з державної підтримки кінематографії затверджує будь-які фінансові витрати на підтримку виробництва і розповсюдження національного кіно. І саме Рада створює експертні комісії, насправді, і вони попередню оцінку проводять, і ця оцінка експертів є для Ради рекомендаційною, згідно чинного законодавства. Експерти самі подавали свої кандидатури, так? Їх подавали громадські організації, які діють в галузі кінематографії і мають відповідний досвід роботи. Вони подали трошки менше сотні кандидатур, з яких по правилах ми мали затвердити 70, і при цьому ми враховуємо наявність конфлікту інтересу. Тобто ті експерти, які мають конфлікт інтересів, вони не потрапляють навіть в білий список. Я не знаю, як у систему придумати, яка буде ще більш незалежною, збалансованою, прозорою і так далі. Залишається тільки людський фактор і все. Будь-які рішення приймають люди, і оцінку
цих рішень теж дають люди. Чому ми думаємо, що конфлікт інтересів може бути тільки в експертів, чи в членів ради, чи в співробітників Держкіно? А в журналістів його не буває? Буває. А в просто дописувачів Фейсбуків вони нічі не друзі, нічі не співробітники, нічі не там жінки, чоловіки, коханки, коханці. Їх думка так само суб'єктивна. І це нормально. І просто треба навчитися певної культури ведення таких дискусій, хоча б без матюків. Дуже часте моє спостереження за там, загальною думкою там, кінематографістів, що комерційне кіно, напевне, недоцільно да, тільки в мене тоді є зустрічне запитання, чому його не було в Україні, поки ми не почали його фінансувати. Хтось має почати це фінансувати, створити ринок. Угу. Ризики були високі, приватні інвестори не готові були вкладати. Коли ми почали вкладати, почали з'являтися якісь випадки успішного приватного інвестування. Але якщо ми подивимося рекорди ринку, ну давайте скажемо чесно, це все фільми за підтримки Держкіно. Три рекордсмени, «Я, ти, він, вона». 50% фінансування Держкіно, майже там 49 чимось. «Скажене весілля» 10, там, по-моєму, чи менше трошки відсотків. Ну, там був. І «Викрадена принцеса» теж в районі п'ятої частини кошторису ми давали. Але на певному етапі, я не знаю, через енну кількість років, можливо, впевненість у прибутку буде настільки високою, що комерційне кіно перестане звичайно, подаватися. Звичайно, я мрію про те, щоб це сталося, і це така мета у нас завжди була, але ми її оцінювали як мету довгострокову виключно. Тому що вона залежить не від кіновиробництва, вона залежить від обсягу ринку і від взагалі наявності таких ринків. Сьогодні монетизувати в Україні можна тільки з прокату перегляди. З інтернету мінімально, з телебачення мінімально. А створення онлайн-платформи з українськими фільмами? Онлайн-платформи – прекрасна штука, які працюють у всьому світі, крім країн, в яких піратство просто вже за межами здорового глузду. На жаль, Україна є такою країною. А боротьба з піратством яким чином може врегулюватися? Ну, бо для боротьби з піратством необхідна політична воля. Законодавство для цього є. Я очікую певних позитивних зрушень, бо люди, які прийшли до влади, вони від цього піратства конкретно страждали всі ці роки. Тому, може, це от і спонукає до якихось серйозних кроків в цьому напрямку. Повертаючись все-таки до пітчингу, я хочу трошки закрити цю тему. Зовсім скоро, уже восени, буде ще один пітчинг, 12-й. Чому два пітчинги підряд? Тому що це був пітчинг ігрових фільмів, а це буде документалістика і анімація. Тому що це просто неможливо проводити їх вже одночасно. Ви подивіться, скільки проєктів. Це просто неможливо обробляти вже з точки зору банальної логістики і роботи канцелярії. Як, власне, підсумок після 11-го пітчингу, щоб кільком тисячам кінематографістів, які раптом побачать це інтерв'ю, дати напутнє слово от перед тим, як вони будуть презентувати свій проєкт восени? Насправді, треба все-таки готуватися дуже ретельно, не тільки до підготовки якихось відеоматеріалів чи самої там слайдової презентації, але й до того, що ви і як говорите, зрештою, вчіть українську мову, шановні українські кінематографісти. Як це так? Ну, серед вас є люди, які не здатні просто не те, що вільно говорити українською мовою, а навіть з папірчиком складно вам говорити. Ну, це просто ганьба, я вважаю. Я не уявляю собі мешканця цивілізованої будь-якої країни, який не володіє на хорошому рівні в своїй професії мовою цієї країни. Але все одно якість презентації була значно вища, ніж минулих разів. А минулих разів було краще, ніж позаминулих. Тобто є така серйозна тенденція до зростання якості. Це не може не радувати. Це просто в багатьох випадках гордість брала від того, що на такому рівні у нас от відбуваються ці презентації. Я буваю на закордонних пітчингах доволі багато де. І там гірше, ніж у нас. За літо ми одержали чимало позитивних новин про українське кіно в світі. І зараз вже настав такий момент, коли ми можемо це офіційно оголосити. І я рада, що саме з ваших вуст це прозвучить, що українські фільми потрапили в топові фестивалі класу А, як їх називають, так? Це фільм Валентина Васіновича «Атлантида». Так, «Атлантида» Васіновича.
потрапила в Венецію. Також в Венеції «Пофарбоване пташеня» – це копродукційний проєкт європейський, де ми також брали участь. Крім того, Весановича прем'єра буде ще північноамериканська, прямо зразу після Венеції в Торонто. Там само також буде «Пофарбоване пташеня». Чи була така концентрація от суперкласних новин в один період? Ну, в Венеції нас майже не було взагалі. Там серйозна участь в Венеції була, по-моєму, минулого разу Андрій Дончик на початку 90-х, по-моєму, 92-й рік, чи 91-й навіть, 91-й там отримав відзнаку. То зараз ми розширюємо дуже сильно географію участі нашої в фестивалях. Канни, Берлін, там теж був фільм за підтримки Держкіно, Карлові Вари і так далі. І не кажучи вже про постійну участь і перемоги на фестивалях інших, тобто крім класу А. Ми не встигаємо писати прес-релізи про ці речі. Про участь просто вже перестали писати. Про перемоги тепер тільки пишемо. Є за чим спостерігати, стежити і за що радіти на цьому етапі, так? Враховуючи всі класні новини, які ми щойно так висвітлили. Але питання, яке підсумовує нашу розмову, це те, яке зараз найбільше хвилює. Що буде з українським кіно, враховуючи зміну влади? Я не можу оцінити наміри нової влади цього приводу, тому що вони просто не були заявлені. Поки що ті заяви, які звучали, вони носять дуже-дуже загальний характер і не дозволяють навіть їх там предметно фахово коментувати. Необхідно дочекатися тоді, коли буде зроблена декларація певна напрямку розвитку, як нова влада бачить взагалі розвиток національного кіно, форми її підтримки, обсяги її підтримки. Але сподіваюся, що все-таки буде виконуватися закон новий про державну підтримку. Він ще не працює в повну силу. І головне, що весь досвід існування українського кіно говорить про те, що воно розвивалося лише за умови існування спеціального органу влади, який опікується саме кінематографом. Коли його ліквідовували, українське кіно існувало всупереч, ніж завдяки державній підтримці. Коли було знову створено як окремий центральний орган виконавчої влади, тоді пішов динамічний розвиток з різною інтенсивністю, але це зразу помітно. І питання не в тому, хто буде що очолювати, а питання в тому, щоб не зруйнувати важливу інституційну суб'єктність. Дякую вам дуже за розмову. Не прощаємось. Точно не прощаємося. Коли я дізналася, що Пилип усе ж іде зі своєї посади, то при першій же можливості поцікавилася його подальшими планами. Я точно буду займатися кіно. У мене є дуже багато ідей, як творчого, так і бізнесового плану, так і певних громадських активностей щодо цього, щодо кінопроцесу українського. Але це поки що все на рівні думок і ідей. Я хочу відпочити, буду проводити час з родиною, з друзями. Мені цього дуже бракувало, мені не вистачало на це часу.